Рядової роботи з собаками службових порід нарешті зібрались на нашій площі, і ми вже готові до відкриття. Щиро вітаємо почесних гостей, бажаємо приємних вражень і, звісно, перемог. А зараз я запрошую до слова віце-президента кінологічної спілки України Олену Склярову. Доброго дня, шановні гості! Доброго дня, шановні глядачі! Доброго дня, наші спортсмени! Зараз ми ще зачекаємо декілька хвилиночок, поки вони всі пройдуть, щоб у нас була можливість представити усіх учасників цього чемпіонату. Поки що я спробую вам розказати і розповісти, чому ж саме ми тут зібралися. Варто сказати, що це вперше, коли подія такого масштабу проходить в Україні. Це світова подія, і нам дуже приємно, що вона відбувається саме тут, у Мукачево. І ми хочемо подякувати перш за все місту та всім його жителям за теплий прийом та за гостинність.